Добрий вечір. Про головні події дня на цю годину дивіться у фактах. Вищий антикорупційний суд України розпочав свою роботу, і невдовзі його працівники отримують 3000 справ з місцевих судів. ВАКС співпрацюватиме з Національним антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, що допоможе новому суду позбутися справ дрібних чиновників, тож антикорупційний суд працюватиме лише над притягненням до відповідальності справді масштабних корупціонерів. Матеріал Оксани Коваленко. Страшний сон для чиновників-корупціонерів. Вищий антикорупційний суд України сьогодні нарешті запрацював. Тож перші вироки вже не за горами. На нього чекали 5 років, бо без цього суду антикорупційна реформа буксувала. Справи порушені НАБУ та САП губилися в судах на місяці та роки. Жодного з високопосадовців-корупціонерів не кинули за грати. Тепер усе зміниться, переконаний президент, який особисто приїхав привітати суддів. Завдання Вищого антикорупційного суду дуже просте. Корупціонер покараний, держава, суспільство, інвестор – всі захищені. Про старт антикорупційного правосуддя урочисто оголошує 37-річна очільниця нового для України суду Ольга Тонасевич. Ми розпочинаємо нашу діяльність. Юрисдикція Вищого антикорупційного суду розповсюджується на всю територію України. До компетенції Вищого антикорупційного суду віднесені 22 склади злочини за тієї умови, що вони вчинені спеціальним суб'єктом та розмір шкоди перевищує 500 тисяч гривень. Таких справ в судах по країні нині біля 3,5 тисяч. Від хабарників, поліцейських до міністрів. Якщо їх передати до нового антикорупційного суду, це заблокує його роботу. І перші вироки по топ-корупціонерах ми побачимо не скоро. Це добре розуміє президент Володимир Зеленський, тому він вже вніс на розгляд до Верховної Ради законопроект, який обмежує юрисдикцію суду. Якщо Верховна Рада за нього проголосує, сюди будуть потрапляти лише справи, які ведуть НАБУ та САП. Я знаю, що ви очікуєте понад 200 гучних справ з розкраданням, з дією, страшною дією корупціонерів, топ-чиновників, і ми допоможемо, щоб ви вільно розглядали ці справи. НАБУ та САП готові передати справи до суду хоч сьогодні. Всі резонансні прізвища добре відомі українцям. Тут судитимуть колишніх міністра екології, голову фіскальної служби, рахункової палати. Всього 208 проваджень. Прокурори сподіваються, терміни розгляду нарешті стануть розумними. Справи більше не будуть губитися в судах на роки. Вже сьогодні перші клопотання, наголошую, подали у цей суд. І ми готові працювати так, як працює парламент до 3-4 ранку, якщо так треба буде. Ми всі разом, прокурори, детективи, судді, зможемо показати суспільству результат, який вимірюється не обшуками, не виїмками, не підозрами, а який вимірюється, власне, вироками. У Вищому антикорупційному суді працюватиме 38 суддів. Це колишні судді, науковці, адвокати. Щоб одягнути мантію, прийшли жорсткий відбір за участю міжнародних експертів. Всі судді вже рвуться розглядати справи, кажуть, будуть працювати швидко та якісно, на зарплату не нарікають, хабарів не братимуть. Ми повністю готові. У нас працюють дуже замотивовані судді. Зарплата, вона є достатньою і належною для оплати праці судді. Я репутацію в адвокатурі заслужив, що до мене підійти не можна отак і щось зі мною там вирішить якесь питання. Я сподіваюся, що ця репутація зі мною збережеться. Слуги Феміди наголошують, їхнє головне завдання, аби українці нарешті повірили, що справедливе судочинство можливо і жоден корупціонер не уникне кари. Оксана Коленко, Олександр Чесноков, факти ICTV. На сході країни внаслідок обстрілу загинув український військовослужбовець полку «Азов». Терористи не припиняють стріляти, ситуація неспокійна. Крім цього, проросійські найманці накопичують техніку на своїх позиціях. Тетяна Наконечна про події на фронті. У мене спальник. Просто ні тут білий, ні желательно, тому що це безполезно. Це укриття бійці облаштували собі в підвалі покинутого будинку. Власноруч змайстрували ліжка, підвели електрику. Бо в самій хаті жити небезпечно, регулярно прострілюються. У досвіта загарбники вгатили сюди із артилерії з боку окупованої Горлівки. Сьогодні 5 штук 122-го прилітало. Вночі пробували підібратися ворожі диверсійні розвідгрупи. Армійці завжди мають чим їх зустріти. Практично кожен день він срабатує, то він намагається залізти з сигналки, і розтяжки він срабатує. Перемир'я тут не протрималося жодного дня. Ані жнива, ані перший дзвоник для російських загарбників не привід скласти зброю. Воно нічого не міняється. Так як було, так і було.
просто активність була чуть-чуть повищена, зашкалює, була в нормі. Ну, норма – це, я ж вже казав, стрілкотня – це таке, це не обращаємо внимання. Коли стрілянина трохи стихає, армійці беруться за іншу, не менш важливу зброю – лопати. На позиційній війні правило просте – глибше окопаєшся, цілішим будеш. Вже нарили кілометр завдовжки та за 2 метри заввишки. Та й тут головне – гав не ловити. Ворог надто близько. Слышно, як вони пісні поють по ночам, привіти передають. Спочатку словами, а потім, відповідно, огнєвою мощю. Михайло народився в Донецьку. По той бік лінії фронту лишилося його мирне життя і частина друзів. Тепер вже колишніх. От нас 7 друзів, 4 за Україну воюють, 3 пішли за сепаратистів. Так що все одно основна частина, несмотря на близькість до Росії, все одно основна частина. Патріоти, пацани. Ми воюємо за своє государство. Де там з'явилась Малоросія, Недоросія. Для Михайла це і мрія, і справа честі. Прогнати чужинців із рідної землі та повернутися додому. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Андрій Білий Іван. Факти. ICTV. ООН оприлюднила першу доповідь генерального секретаря про порушення прав людини в окупованому Криму. В ній, за наведенням конкретних фактів, підтверджено, російські загарбники порушують права кримчан на свободу думки, переконань та релігії, а також мирних зібрань. Також Антоніо Гутереш згадав порушення в економічній, соціальній та культурній сферах. Окремо говорив про примусовий призов кримчан до російської армії. Це порушення Кремлем міжнародного гуманітарного права. Суддя апеляційного суду Києва під головуванням Юрія Сливи звільнили головного свідка у справі про авіакатастрофу Боїнга MH17 Володимира Цемаха під особисте зобов'язання. Нагадаю, червні українські спецслужби провели блискучу спецоперацію в окупованому Сніжному, щоб затримати екс-начальника протиповітряної оборони бойовиків та переправити його на підконтрольну Києву територію. Однак потім, за даними журналістів, Росія зажадала від України отримати бойовика в рамках обміну. Раніше Цемах на камеру розповідав, як у липні 2014-го ховав російський БУК для збиття літаків. А сушка вторая збила Боїнг. Це я в курсі. Я этого пацана вытаскивал, я это прятал. Я вам покажу, даже где он стартовал и где его забирал. Напередодні ж 40 депутатів Європейського парламенту просили українського президента Володимира Зеленського не віддавати Москві фігуранта справи щодо збиття малазійського Боїнга в рамках обміну полоненими. У колективному листі євродепутати наголосили, що Цемах має постати перед судом, згідно з резолюцією Ради безпеки ООН. Водночас екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко заявив, що Україна може погодитися на передачу Росії Цемаха тільки після здійснення всіх необхідних процесуальних дій. Потрібно провести допити, взяти свідчення, все документально зафіксувати і тоді говорити про обмін. Досі ситуацію зі звільненням Цемаха не прокоментували ані в СБУ, ані в адміністрації президента. За словами прокурора, наймовірніше, Цемах втече з України і, очевидно, на окупований Донбас, де він офіційно мешкає. А там є загроза життю бойовика, адже невигідного свідка Кремль може ліквідувати. Може бути загроза, оскільки досить багато уваги пану Цемаху приділяється. Ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. На звільнення Володимира Цемаха відреагувала міжнародна слідча група з розслідування аварії MH17 на Донбасі. В організації зазначили, що слідчі хотіли бачити Цемаха в Україні. Однак рішення Київського апеляційного суду ускладнює цей процес. Ситуацію прокоментував і міністр закордонних справ Нідерландів Стеф Блок. Він додав, що контактує з українською владою з приводу звільнення Цемаха, але поки виникає багато запитань. Як тільки Україна відпустила Володимира Цемаха, Путін різко змінив риторику. Очільник Кремля заявив, що переговори з Києвом щодо обміну військовополоненими дійшли до фінальної стадії. Сказав про це на Східному економічному форумі у Владивостоці. Президент Російської Федерації зазначив, що нині міркує у питаннях гуманності. І обмін стане хорошим кроком до нормалізації відносин між Росією і Україною. Також додав, що рішення щодо обміну конкретних людей ухвалювали складно. Путін не приховує, що до процесу обміну причетний його кум і український політик Віктор Медведчук, який теж приїхав на форум у Владивосток.
Я думаю, что он будет таким достаточно крупным, масштабным, и это уже было бы хорошим шагом вперед, в сторону нормализации. Что касается ближайшей перспективы, это в значительной степени будет зависеть от действующего украинского руководства. До України приїхали американські сенатори, відомі своїм негативним ставленням до позиції Російської Федерації. Наприкінці серпня їм обом Росія відмовила у в'їзній візі. До Російської Федерації сенатори мали їхати у складі делегації Конгресу США. Сенатори Рон Джонсон та Кріс Мерфі прибули до Києва, щоб продемонструвати підтримку новому українському уряду. З ким з високопосадовців сенатори вже зустрічалися, дізнаємося від моєї колеги Наталі Луценко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, доброго вечора. Чи зустрілися сенатори? Сенатори вже з президентом про що говорили? Привіт, Оксано. Дійсно, півгодини тому завершилася зустріч американських сенаторів з президентом України Володимиром Зеленським. І перше, що вони сказали журналістам, це те, що зустріч пройшла просто чудово. Але раніше сьогодні вони зустрілися ще з різними представниками української влади, зокрема з генпрокурором України Русланом Рябошапкою, говорили про антикорупційні реформи. Загалом усі зустрічі, зокрема з президентом України, були головний лейтмотив на тих зустрічей – це була боротьба з корупцією в Україні. Американські гості кажуть, що український президент переконав в тому, що в нашій країні з корупцією не лише будуть боротися, але її і подолають. Також прокоментували американці і таку хвилюючу новину про те, що Білий Дім нібито планує урізати фінансування військову допомогу Україні. Принаймні, Дональд Трамп нині переглядає це питання, тому що зараз йде мова про підтримку 250 мільйонів доларів. Натомість американці нас переконали в тому, що Україна ніколи не залишиться без підтримки Сполучених Штатів Америки. Я зустрічався з президентом Трампом. Мої колеги надіслали листа. Переконували, щоб у цьому фінансовому році гроші використали для допомоги Україні. Якщо цього не трапиться, сенатор Мерфі із бюджетного комітету, і ми все одно ухвалимо рішення про надання вам допомоги наступного року. Ну і топ-тема сьогоднішнього дня в Україні – це звільнення Володимира Цемаха. Ми теж про це запитали, що якої думки про це американські гості кажуть, що коментувати рішення вони не мають права, але ж все-таки свою думку на цю ситуацію мають. Думаю, що це буде важливим сигналом. Ще залишатимуться важливі питання. Те, що трапиться звільнення заручників, буде серйозним кроком, щоб рухатися далі. Ну, хочу зазначити, що сенатор Джонсон... який від представник республіканської партії, він планував свій візит і до Росії. Утім, його не пустили в країну. Виявляється, він опинився у такому у певному чорному списку через свою підтримку України. Він неодноразово виступав за посилення санкцій проти Росії, був співавтором санкцій проти Росії через агресію Росії в Україні, через будівництво Північного потоку 2 і через агресію в Керченській протоці. Ну а загалом, Оксано, настрій сенат був дуже піднесений. І наприкінці вони зазначили, що сподіваються, що в Україну все частіше приїжджатимуть американські політики зі своїми дипломатичними візитами. Оксано. Дякую, Наталю. Це була Наталя Луценко про зустріч українських високопосадовців з американськими сенаторами. Вже понад 7 тисяч українських родин запаслися дешевим газом на зиму. Вони скористалися новою послугою «Нафтогазу» – газовий запас. І це при тому, що ця опція діє лише другий тиждень. Основна її перевага в тому, що відтепер до 25 вересня кожен побутовий споживач може купити блакитне паливо на опалювальний сезон за літньою ціною. У «Нафтогазі» звітують, лише за тиждень українці розкупили понад 4,5 тисячі кубів газу. Наш котел, хороший котел, все, це наш лічильник. За опалювальний сезон пан Анатолій витрачає майже 600 кубів газу. Порівняно з іншими ще й небагато. Але цьогоріч планує суттєво зекономити, бо дізнався про послугу «Газовий запас». Коли блакитне паливо можна купити за літньою ціною. Торік куб коштував 7,5 гривень. Тепер його можна придбати за 5 гривень 99 копійок. Причому одразу на весь сезон. Ті ж 25%. Чому? Це в нашому випадку це майже 700 гривень. А якщо буде це 9 гривень, то це взагалі буде десь економія буде за зимовий період не менше тисячі.
Процедура проста. З паспортом і кодом треба прийти до найближчого центру обслуговування споживачів. Там підписати додаткову угоду. Ми з вами заключаємо угоду, виписуємо рахунок фактури. І від вас потрібна також заява, де ви указуєте, яку кількість кубів ви хочете купити. Хвилин 15 з паперами, потім Анатолій у банку сплачує рахунок і стає повноцінним власником 600 кубів блакитного палива. У «Нафтогазі», який запропонував таку можливість, гарантують – споживач захищений максимально, бо може суттєво зекономити і не залежатиме від коливань на ринку. Якщо раптом станеться так, що з якоїсь причини через регулювання урядове уряд ціну взимку зменшить нижче тієї повної ціни, яку споживач оплатив за газ в підземці, то споживач все одно отримує меншу ціну. Тобто такий ризик ми споживача знімаємо. Запастися паливом має право лише той, хто не має боргів перед газопостачальниками та не користується субсидіями. Одному споживачу дозволено до 25 тисяч кубів газу. Поки що це пілотний проект. Укласти угоду можна до 25 вересня. Якщо ж ваша компанія відмовляється надавати таку послугу, змінюйте її, переконують у «Нафтогазі». Ви йдете в свій збит, там, в даному випадку, наприклад, «Київзбит». Берете справку об отсутствии задолженности у вас у текущего поставщика. Далее берете дополнительное соглашение к вашему типовому договору о приостановке работы с текущим поставщиком и подаетесь к новому поставщику. Максимально этот срок может занимать 21 день. Та нині більшість газових компаній цю послугу таки надають лише у столиці і обіцяють запровадити з 10 вересня. А в області вже мають перші результати. На сьогоднішній день вже більше 2500. Заявили люди еще в процессе оплаты, но 2500 заявок у нас уже есть на этот газ. А на Прикарпатті взагалі компанії самі приїжджають до споживачів, щоб укласти відповідний договір. Мобільний центр обслуговування переважно курсує віддаленими селами. Запастися газом можна і через електронний кабінет. У особистому кабінеті розроблено калькулятор обсягу газу, де будь-який споживач може теж замовити обсяги і теж проплатити в онлайн. Але в ціні не враховані послуги за доставку газу. В кожному регіоні вона різна. В середньому – це 150 гривень за 1000 кубів. Якщо ж споживач за опалювальний сезон не використає всіх запасів, навесні йому повернуть гроші. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV. ЄС поновлює експорт українських овочів та фруктів. Україну від сьогодні нарешті включили до переліку держав, що претендують на звання вільних від карантинних мікроорганізмів. Йдеться про кліщів та комах, які не шкідливі для людей, однак можуть заразити продукцію, що вирощує Європейський Союз. Україна вчасно не подала документів, які б сертифікували якість експорту. Виробники занервували, а Українська плодово-овочева асоціація заявила, наші яблука і томати до ЄС можуть і не потрапити. Що сталося? Розбиралися наші кореспонденти. Українські яблука з помідорами ледь не стали нон-грата для ЄС. Ще у березні Старий світ видав директиву, де просив кількох експортерів засвідчити відсутність у їхній продукції так званих карантинних організмів. Вони не шкодять людині, але можуть завдати клопоту європейським фермерам. Такі вимоги висунули майже 40 країнам світу, серед них і Україна. При цьому наші виробники стверджують, українські овочі та фрукти, що експортують у ЄС, бездоганні. Мы свободны, у нас ни одного факта выявления данного из перечня там, до десятка этих организмов, ни одного факта не было за всю историю. Ось це господарство на 300 тисяч дерев експортує 80% своєї продукції, частину до Європи. Тому тут не на жарт засмутились, появою інформацію, що ЄС 1 вересня зачиняє двері для наших овочів та фруктів. Україна експортує до ЄС майже 10% яблук, а ще баклажани, груші, перець і томати. Їхні виробники могли постраждати найбільше. Яблука можна зберігати і рік, так? А от, наприклад, томат – це така свіжа продукція із маленьким терміном зберігання. Вже декілька місяців виробники били на сполох. Якби ситуація не вирішилась, збитки були б на десятки мільйонів доларів. А все через те, що Європа дещо змінила правила гри, а держава і фермери не могли домовитись, хто має готувати документ про безпечність продукції.
Ми попереджали українських виробників, що потрібно все ж таки дивитись на фітосанітарні вимоги країн-імпортерів, в даному випадку Європейського Союзу, і відповідати ним. Виробники, скажімо, можливо, десь проспали, десь не почули цю інформацію. Врешті профільному міністерстві наразі ліквідованому та Держпродспоживслужбі вдалося переконати європейців, Україна вільна від карантинних шкідників. І вже від сьогодні експорт поновили. Ольга Чайко, Христина Венгеліускайте, Анна Нестеренко. Факти ICTV. Дитинство в інтернаті. Життя там щасливим важко назвати, адже приміщення, в яких мешкають малюки, в жахливому стані. Дітей недогодовують, ображають і навіть калічать. Вже з наступного року стартує реформа, яка має змінити ситуацію. Тож, коли зникнуть інтернати і що буде замість них, дізнавався Олег Корнієнко. Стіни сипляться, стеля протікає, а підлога майже знищена. А ще душ, що не працює, і ось така сушарка для одягу. Так виглядає один з київських інтернатів для дітей з інвалідністю. Ремонту цей заклад не бачив уже кілька років. У всіх бідах колектив звинувачує попереднього керівника. Мовляв, він дбав лише про власний добробут. Вихованців змушував зводити свою дачу. Він декілька разів брав з собою на свою дачу. Дитина була в лікарні внаслідок того, що була використана, нібито використана її робота, і були проблеми з спиною. А це не завершене будівництво на самій території інтернату. На зведення невеличкого будинку для дорослих з інвалідністю директор витратив 7 мільйонів державних грошей. Кімната для проживання, санузол. Так, тут передбачено, що тут буде душова, туалетна. Цим будівництвом зацікавилися правоохоронці, бо занадто дорого інтернату коштував фундамент і коробка. Після цього скандалу директора звільнили. Є декілька кримінальних справ, є скарги батьків. Я зустрічалася з батьками, і ми вже проговорювали питання, які кошти потрібні інтернату для того, щоб зробити ремонти там, де ще вони не зроблені. Та нині в інтернаті закипіла робота. Очистили територію від хащів і розпочали ремонт. Адже цілодобово тут перебуває майже 200 хворих дітей. Та якщо на ремонт місто гроші знаходить, то з реабілітацією вихованців тут великі проблеми. Коли у нас всі діти із недорозвитком мовлення першого другого ступеня, у нас один логопед працює, у нас працює один практичний психолог. Бажано було б більше дати інструкторів з праці, інструкторів із фізичної реабілітації. В Україні понад 700 інтернатів. Щороку держава на їхнє фінансування виділяє понад 12 мільярдів гривень. Та часто керівники закладів гроші витрачають зовсім не на дітей, переконують експерти. Переважно в інтернатах головне завдання – нагодувати вихованця та покласти спати. Я би сказала навіть таку річ, що покласти спати, нагодувавши, це теж не завжди так. Тому що є певні заклади для дітей з особливими потребами, коли нянечки, вони навмисно не давали пити, не давали їсти дітям, щоб діти не пісили, не какали прямо в ліжко. Експерти переконані, нинішня інтернатна система віджила своє. Дітей там часто не виховують, а калічать. Щоправда, за наступні 20 років ситуація має кардинально змінитися. Замість інтернатів з'являться сімейні будинки і патронатні сім'ї. А держава лише опікуватиметься важкохворими дітьми. І проживатимуть вони у маленьких будинках. Сама ж реформа розпочнеться наступного року і триватиме до 2040-го. Але дітям цього не поясниш. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Артур Турович. Факти ICTV. Про підсумок подій дня дивіться о 21:00. Тож гарного вечора і до зустрічі.